І незабаром з нами на зв'язку буде Наталія Гуменюк. Сьогодні обговорюємо, зокрема, в першій частині нашого ефіру «Удари і по Чонгарському і Генічеському мостах», про що Інститут дослідження війни пише, що це широка стратегія України. І, зокрема, і це продовжимо в розмові з Наталією Гуменюк, начальницею об'єднаного координаційного прес-центру Сироборони Півдня України, капітаном першого рангу. Пані Наталія, вас вітаємо. Слава Україні, вітаю вас. Героям слава і силам повітряної оборони безпосередньо, які вчора святкували свій день. Давайте продовжимо тему, яку ми вже розпочали з паном Дмитром Плетенчуком. Проаналізуєте ви, допоможете нам змести інформацію по мостах. Чим відрізняється кожен міст і чим він стратегічно важливий для ворога? Ясно, що Чонгарський, Генічеський з'єднують так Крим з материковою частиною. Що ворог рухає по цих мостах? І чому важливо, щоб вони припинили своє існування? Чому важливо це для України? Тут два аспекти. Ну, по-перше, я знов зауважу, що сили оборони не нищать інфраструктуру, не нищать те, що нам теж знадобиться, а нищать плани і стратегію ворога. І тому удари по цих мостах призвели їх в стан, коли вони не здатні допомагати ворогу постачати те, що йому потрібно, резерви, ресурси на бойові платформи. Те, що вони підтягували з Кримського півострову, вони зараз змушені пускати в обхід. Об'їзні шляхи вони вже позначили, це через Армянська, це критично близько до сил оборони. Вони і зараз вже відчувають, що далекобійність сил оборони їх дуже суттєво лякає і дивує. А тепер їм доводиться використовувати наземний транспортний шлях для того, щоб бути максимально наближеними до сил оборони. І це ураження. Це, звісно, знов ускладнення і уповільнення логістики, тому що вони намагаються в цей спосіб також перемежовувати свої військові колони цивільним транспортом. До того ж, рух цивільного транспорту з Кримського півострову теж великий, і оскільки перекриті фактично всі основні артерії, починаючи з Кримського мосту, закінчуючи тепер і цими автомобільними, весь потік транспорту звужується до однієї артерії. І це знов ускладнення. Ми відчуваємо це тому, що відпрацювавши по пунктах польового боєпостачання ворога досить потужно, бачимо, що він не може підтягнути ресурси і знижує кількість обстрілів. Тобто це велика стратегія, за якою працюють сили оборони, знищуючи потенціал ворога в його тилу, поки він очікує прямого удару по фронту. Пані Наталю, а наскільки з відсутністю можливості постачати боєкомплект, так і техніку сухопутним маршрутом можуть використовувати росіяни саме морський шлях? Це Азовське море від Керчі, скажімо, там до наших тимчасово окупованих портів Бердянськ, Маріуполь та інші? Там ця логістика ускладнена особливістю самого моря, оскільки воно не таке глибоке для того, щоб проходили потужні такі судна. І якщо говорити про транспортування військової техніки, то для цього вони час від часу використовують великі десантні кораблі. А тут в них вже теж є сумний досвід. Вони розуміють, що вони не такі вже і непоборні. У нас початок нового тижня, і ми звикли до того, що ви не будуєте прогнозів, ніж між тим ви аналізуєте те, як ворог поводив себе в попередній тиждень, і кажете «берегтися». Зрозуміло, ми постійно говоримо спускатися в укриття, щільність обстрілів, вона не стає меншою, війна триває. Між тим, певні прогнози на цей тиждень – певні, можливо, ви вираховуєте тенденцію, ви можете, пані Наталія, озвучити. Ну, ми говоримо про те, що потужно відстрілявшись, ворог, як правило, бере паузу. Якщо згадувати ракетні масовані удари, як правило, витримує паузу. Але тут треба бути теж напоготові і розуміти, що ворог час від часу тактику змінює. Цілком імовірно, вони можуть застосовувати точкові
поодинокі ракетні удари. І це не залякування, це попередження. Це попередження про те, щоб люди не розслаблялися, бо літній період, спека дуже суттєво впливає на психологічний стан людей. Люди розслабляються і, відпочивши за вихідні, відчувають, що життя налагодилось. Дуже всім цього бажаю, але треба розуміти, що ворог продовжує нас тероризувати. Пам'ятати про потужність його атак і необхідність переходити в укриття. Тому, скоріш за все, враховуючи зараз тактику, що жодного ракетоносія на службі немає, скоріш за все, вони переспоряджаються, їм потрібен теж певний час для того, щоб злагодити свої дії з авіацією, в тому числі, і загальною реакцією на збір інформації, яку вони досить потужно постійно проводять в безпілотний спосіб. Тому пару днів ми можемо говорити про те, що вони, скоріш за все, будуть використовувати або балістичні загрози, це теж спосіб терору, психологічного терору, або будь-які способи атак прифронтових територій. Ракетний і дроновий терор зараз на певній паузі, хоча може їм буде потрібно і менше часу, ніж пару днів. Тому треба розуміти, що буквально одна ніч в спокійному режимі – це означає, ви вже набралися сил. Зараз загальна картина ракетної небезпеки нами озвучується постійно, тому треба слідкувати за оперативними повідомленнями. Зараз за повідомленням місцевих мешканців Херсона складається враження, що окупанти, які поки ще перебувають на тимчасово окупованій лівій частині Херсонської області, лівій від Дніпра, так, що вони посилили обстріли. Як в цілому в ОК «Південь» оцінюють угруповання росіян, яке спочатку після підриву Каховської ГЕС відходило зі своїх позицій, зараз вони знову намагаються повертатися. Наскільки воно там велике і з чим пов'язане от зараз посилення обстрілів правої частини Херсонської області? Вони час від часу посилюють обстріли, зокрема зосереджуються, до речі, на обласному центрі і Береславському напрямку, через те, що побоюються просування сил оборони. Тому що вони відчувають притиск на Запорізькому напрямку і розуміють, що може вдатися сили оборони до активізації і на іншому напрямку, поки вони там трошки зайняті. Тому за законами, тактикою, логікою ведення війни, ворог так само намагається розсередити і наші зусилля. Зокрема, посилюючи обстріли і Очаківського напрямку, вони там активізувалися для того, щоб привернути увагу сил оборони туди. Посилюють концентровані обстріли самого Херсону, бо там більше можливе скупчення людей, і це може спровокувати відповідну реакцію місцевого населення. Це знов психологічний тиск на людей в прифронтових територіях. А що стосується їхнього розташування на лівому березі, сили оборони продовжують контрбатарейну боротьбу і досить потужно нищать ті позиції, які вони намагаються розгорнути. Зокрема, у нас кожного дня в зведенні плюс-мінус 50 окупантів, які знищені і за минулу добу 48, і підтвердження додаткове за попередні дні минулого тижня ще 35 окупантів, які виведені з ладу, дехто назовсім, дехто в технічно зовсім несправному стані, і знищення 18 одиниць техніки. Це означає, що ті позиції, які вони намагаються розгорнути, ми вибиваємо. Наша робота, нагадаю, ускладнена тим, що вони продовжують переховуватись за місцевими мешканцями, а сили оборони Півдня не працюють по-цивільному. Дякуємо, пані Наталі, що виходите завжди на зв'язок, детально роз'яснюєте ситуацію. Наталія Гоменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, була з нами на зв'язку.